Добрий день. Коли розпочалась війна, була звичайна лютнива ніч, яка потім перетворилася на жах. Ніколи в житті ми не чули страшний гуркіт літаків та моторошні вибухи авіабомб, від яких тремтіла земля, дім та все навкруги. Люди ховалися в підвали, тікали з хати, були такі, що не добігали до хати, були вбиті та поранені. Діти були страшенно налякані. 8 місяців у нас не було світла. 8 місяців у нас не було зв'язку, інтернету. Ми не мали спілкування зі своїми родичами, ми не знали, де вони є, живі вони чи ні. Мою роботу було розбито. Я працювала в інтернаті для психохроніків, медсестрою. В мене є син Роман, 12 років, навчається він онлайн, бо в школу ще не ходять. Державних пільг я ніяких не отримую. Я маю статус матері одинокої мами. Живемо ми з сином в приватному будинку, маємо пічне отоплення, газу в нас нема. Дуже потребуємо ми, звісно, матеріальної допомоги, бо без неї ніяк не прожити. Маємо маленький огород, який садимо. Скоріше все це закінчилося, і велика дяка тим людям, які допомагають іншим у скрутний час. Велика шана і земний уклін. Дякую.